Роботи всі писані з натури, тобто виходжу десь на красиву місцину, наприклад, краєзнавчий музей. Зупинився 40 хвилин, і робота повинна бути готова. По особливість роботи на пленері це мінливість оточуючого. Пейзажі, натюрморти та портрети. Такі полотна створює полтавський художник Ярослав Терновський. Спершу каже, придумує емоцію, яку хоче передати. Далі працює над змістом. Експериментує з техніками, напрямками та використовує незвичні матеріали. Може бути твір, зроблений з найнеочікуваніших речей, або публіці представлена ну, така дикувата комбінація якихось об'єктів, і все це вкупі має під собою якийсь зміст, мистецький зміст, артідею. Ну, наприклад, я іноді пишу картиною, картини просто грязюкою. беру з вулиці бруд. І пишу картини, О, здавалося, яке це мистецтво. Але якщо копнути глибше, в ньому є ідея. На картинах художник зображає природу, людей та архітектуру. Ось на цьому полотні буде обласна бібліотека. А такий етюд з'являється за півгодини роботи. Коли я починаю, на полотні все плями. Там голуба, біла, жовта, народ приходить, тю, що він там. А потім через півгодинки вертається і етюд готовий. Взяти у руки пензля та долучитись до мистецтва Ярослав дозволяє усім охочим. Це колективна робота. Ну, трошечки, звичайно, я модерую, але мінімально. Ну, це колись ми написали на такі інсталяції а, в, в, в такого українського побуту. Була інсталяція в, в, в торгово-розважальному центрі. Люди ходили там, фотографували саме ще й картину зобразили. Писати картини Ярослав Терновський почав ще у школі. Нині у доробку митця більше тисячі полотен. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.